Вітаю, це Суспільне Кропивницький, мене звати Леся Журавська. Про те, яка ситуація на Кіровоградщині, як війна вплинула на людей з ВІЛ-позитивним статусом, говоримо з Оленою Хомяк, завідувачкою відділенням Кіровоградського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Я вітаю вас, пані Олено. Вітаю вас. Пропоную розпочати нашу розмову з статистики. Наскільки змінилася кількість виявлених на СНІД за 2 роки війни повномасштабної? Якщо за 2021 рік було виявлено у нас в області 319 позитивних, ВІЛ-позитивних осіб, то в 2022 року ця цифра становить 422 особи. А в 23-му році вже за 9 місяців ми виявили 311 позитивних осіб. За рахунок чого збільшується кількість? Багато у нас внутрішньо переміщених осіб в області. Багато проходить крізь нашу область військовослужбовців. Серед них також виявляється ВІЛ-інфекція. Як повномасштабна війна вплинула на роботу вашого центру? В перші місяці війни, це лютий, березень, квітень, було дуже складно, як нам, так і нашим пацієнтам, з приводу отримання ліків. Чому? Терапія противірусна, вона має бути безперервною, а логістичні зв'язки були перервані. Нова пошта не працювала, а ми багатьом нашим пацієнтам, особливо, які мешкають в віддалених селах, в віддалених районах області, ми передаємо безкоштовно ліки новою поштою. Щодо кожного хворого у нас був свій індивідуальний підхід. По-перше, ми передавали через деяких медичних працівників, медичний транспорт, який мав змогу дістатися до Кропивницького. Іноді, за згодою хворого, передавали це через інших хворих, які потрапляли в місто. Ви говорите, що передавали поштою. Це, здається мені, якесь нове рішення, тому що раніше пацієнти приїжджали до вас і отримували ліки безпосередньо вже у Кропивницькому. Так, вони і зараз приїздять до нас і отримують ліки, але ж лікування пожиттєве. І тому людині іноді, особливо для пацієнтів, які стабільні, які майже практично здорові, відповідно до нових протоколів, ми можемо видавати на рік ліки, для того, щоб не ускладнювати людині життя. У вас був достатній запас ліків для хворих області? У нас для всіх хворих вистачило, у нас не було жодного випадку переривання з причини відсутності препаратів лікування. Але на початку червня 2022 року ми вже деякі наші упаковки препаратів, ми ділили їх для того, щоб кожну людину забезпечувати ліками. Тому що постачання в Україну теж затримувалось із-за логістичних труднощів. Коли воно налагодилось? Це вже був червень-липень 2022 року. Ми отримали в достатній кількості. Це саме той час, коли велика кількість вимушених переселенців їхала на Західну Україну і зупинялася у Кропивницькому, хто транзитом, хто спеціально сюди їхав. Розкажіть, будь ласка, яким чином була організована допомога переселенцям, які мали позитивний ВІЛ-статус? Людина, яка живе з ВІЛ, вона отримує медичну допомогу на так званих сайтах АРТ. АРТ – це розшифровується як антиретровірусна терапія, тобто противірусна терапія від ВІЛ-інфекції. Ці сайти розташовані в медичних закладах, і людина все життя майже звертається, довгий період туди. І хочу сказати, що дуже довірлива відношення до таких закладів. І люди знали, якщо це центр СНІДу, він в Кропивницькому, то їм буде надана обов'язкова допомога і конфіденційність буде збережена. І люди приходили, просто питали, де розташований наш центр. Я вам хочу сказати, за перші 3 місяці це було декілька сотень, більше 200 осіб. Чи були складнощі з тим, щоб ідентифікувати пацієнта? Адже
бази даних залишилися на уже окупованих територіях, чи вони були закриті, чи, можливо, відбувався обмін даними, чи у вас був доступ, як це відбувалося? Хочу сказати, що у нас існує така медична інформаційна система, вона дуже зручна. Завдяки їй кожен лікар в Україні, який працює з ВІЛ інфікованою людиною, він може ідентифікувати її. Але для інших лікарів, для інших закладів доступ закритий. Як тільки розпочалася війна, може протягом кількох тижнів ми отримали лист з Центру громадського здоров'я, який вказував, що діяти для того, щоб забезпечити оцю інформаційну базу, для того, щоб її захистити. Тому ми брали персональні дані пацієнта, вводили, і ми бачили, я, наприклад, бачу його аналізи, я бачу, наскільки він отримав ліки, я бачу всю його майже історію хвороби. Декілька випадків у нас траплялося, що попадали особи, які взагалі не були зареєстровані в цієї базі. Ми зверталися і в Київ на технічну підтримку. Це були люди, які мешкали на тимчасово окупованих територіях з 2014 року. Для таких людей ми знов проводили тести, все починали, обстежували їх і заводили на них електронні і паперові документацію, і також надавали їм допомогу. Чи спілкуєтеся ви з колегами з подібними центрами, які були евакуйовані або переїхали з окупованих територій? Так, обов'язково ми спілкуємось. Багато із внутрішньо переміщених наших пацієнтів, як вони не мають житла, то вони вже на облік перейшли до нас. Для цього ми зв'язувалися з лікарями їх лікуючими, і вони давали нам, пацієнт давав згоду, і нас їх переводили до нашого закладу. А є такі пацієнти, які досі, їх близько 60, які досі сподіваються повернутися в свої домівки, і вони там перебувають на обліку, але медичну допомогу отримують у нас. Навесні 23-го року у нас вперше за роки війни була зустріч офлайн всіх працівників з усіх регіонів України. І дуже вразила мене виступ директорки Маріупольського центру СНІДО, де було дуже багато хворих. Вони знайшли пристанище в Волинській області. Да. І дуже тронута я була її розповіддю про їх долю, про пацієнтів, які розпорушені по всій Україні, але однозначно вони отримують допомогу. І вона сказала, що стикнулася з тим, що люди, хворі, які мешкали в Маріуполі, дуже багато серед них було осіб, які перервали лікування. Психологи і лікарі працювали над тим, щоб хвора людина поновила лікування. Хочу, щоб ми повернулись до наших кіровоградських пацієнтів з області. Багато людей виїхало за межі області і за межі країни. Як ви допомагаєте цим пацієнтам, які мають ВІЛ-статус? І як ведеться облік, хто і де отримує ліки, і чи треба ставати на облік за кордоном? По-перше, якщо людина вже збиралася виїхати за кордон, можна розділити на дві категорії. Перша – люди, в яких ліки на руках були вже у достатній кількості. Інші приходили до нас і заявляли, що я збираюсь виїхати за кордон. Ми намагалися видавати ліки на максимальний термін. Але ж час плине. І деякі люди зважилися таки за кордоном розкрити свій статус, бо це дуже непросто, особливо, коли ти в чужій країні. І тоді вони зверталися до нас і по вайберу, і там до лікарів. Була створена така у нас, завдяки Центру громадського здоров'я України, така платформа, яка називається «Help Now 24».
Це для осіб, які перебувають за кордоном взагалі. Були складені такі зразки заяв українською і англійською мовою, які через лікаря вони відправлялися на МОЗ. Потім, так, на Міністерство охорони здоров'я. Потім ці заяви надходять, ну, наприклад, вони надходять до мене, і я створюю англійською мовою виписку, відповідно до стандартна така форма розроблена, її там перевіряють щодо орфографії, і передають це на всі країни Європи, навіть в Канаду, в Сполучені Штати Америки, там, де перебувають наші хворі, і вони там отримують, відповідно, вже маючи історію хвороби, вони там отримують лікування. Чи можете ви сказати вік наймолодшого інфікованого на ВІЛ і найстаршого інфікованого на ВІЛ в Кіровоградській області? Хочу сказати, що в нас на обліку перебуває 96 ВІЛ-інфікованих діток. І є в нас на обліку дітки ВІЛ-інфіковані, яким ще немає рочку. Найстарший пацієнт, який був протестований, і в нього виявлена ВІЛ-інфекція, це пацієнт, якому було 90 років. Вік наших пацієнтів збільшується. І от відкривала, готуючись до зустрічі, бюлетень Центру громадського здоров'я України. І середній вік десь прогнозують 24-25 рік. Це середній рік наших хворих буде 44-49 років. Раніше були молодші? Так, так. Да. На початку нашої розмови ви сказали, що на збільшення кількості також вплинула і війна в тому сенсі, що збільшилась кількість військовослужбовців, які були інфіковані ВІЛ. Як у них відбувається тестування, лікування і подальшому вони можуть продовжувати службу? На початку війни масово наші чоловіки благородні, вони пішли до військкоматів. І тоді була така ситуація, що досконало медогляд вони не проходили. І багато з них пішло воювати, але не були обстежені на ВІЛ. Але минуло кілька місяців, і майже всіх почали обстежувати і виявляти в них ВІЛ-інфекцію. Це по-перше. По-друге, були ВІЛ-інфіковані хворі, які лікувались і які свідомо йшли в військомат для того, щоб захищати свою вітчизну. Як військовослужбовці, які вже знають про свій позитивний статус, лікуються, якщо вони, наприклад, на передовій? Як сприймають це їхні побратими? І, можливо, вам розказують про стигму, яка, в принципі, є в суспільстві, а армія – це зріз суспільства. Наші пацієнти беруть з собою ліки. Терапія, вона дуже зручна, на відміну від тої, що була на початку епідемії. Терапія – це одна таблеточка. Її зручно приймати, ну, майже в будь-яких умовах, скажімо так. І коли розпочалася війна, ми намагалися на більший термін надати ліки. Але потім ми зрозуміли, що це не зовсім, і самі військові казали, не зовсім зручно. Бо на полі бою іноді така ситуація, що вони їх втрачали дуже часто. Ну, якщо розбомбило бліндаж, то, звичайно, що розбомбило все. Да. Або затопило, або десь щось таке не встигли забрати, побігли і таке саме. То ми вже вирішили їм на 3 місяці, не більше. Щодо служби у Збройних силах України, нещодавно вийшла вже такі рекомендації, що люди з першої та другої клінічної стадії ВІЛ-інфекції можуть нести військову службу. А третьої, четвертої. Але у нас є пацієнти, які із третьої, четвертої стадією, вони несуть службу. Чому? Тому що у нас так вистроюється діагноз, що він не має зворотнього вже напрямку. Якщо колись у людини була 4-та стадія, а зараз вона вже добре собі підтримала здоров'я, добре почуває, так вона в неї вже ця 4-та стадія залишається. Як побратими, як оточуючі сприймають те, що ВІЛ-позитивні служать у війську? Адже це війна, відкриті рани, справа з кров'ю. Із-за брака інформації серед військових
теж дуже часто ми зустрічаємо випадки з тими. Так, було звернення, просто ми були ознайомлені одного командира, в частині якого служив наш хворий, який пішов добровольцем служити. Він на початку він не розголошував свій статус, в нього було вірусне навантаження невизначальне, тобто він не був ні для оточуючих ніяким чином джерелом інфекції. І він тихенько приймав ліки. Але це хлопці побачили, хтось щось не так розказав. Але дійшло до того, що командир написав скаргу, яким чином його взяли до лав військових, що він може оточуючих побратимів заразити. Ну, я вважаю, що і це був полковник, що він просто проявив себе як неосвічену людину. Да. І це дуже прикро. Цей військовий, він перевівся в іншу частину. Якщо отримав поранення військовий з ВІЛ-позитивним статусом, як він повідомляє про свій статус, адже йому допомогу треба ось тут і зараз вже надавати? От тоді вони і повідомляють, бо дуже часто до нас надходять запити уже з госпіталей, коли людина попереджує медиків, і ми надаємо інформацію, надаємо виписки. І на завершення вже нашої розмови ми додамо трохи оптимістичних ноток, адже ВІЛ-СНІД, в принципі, це хвороба, яка лікується. Якщо жінка ВІЛ-інфікована, отримує лікування, і вона хоче завагітнити, і вірусне навантаження пригнічено, вірус пригнічений, вона народить здорову дитину. Вірус пригнічений за рахунок вживання ліків. Безперервного вживання ліків. І тоді дитинка, яка народжується матір'ю, вона у нас стоїть на обліку до 18 місяців. Якщо мати приймає ліки, не годує грудьми дитину, вона, дитинка завжди буде здорова. ВІЛ взагалі передається через кров, статевим шляхом і від матері до дитини. Я дякую вам за розмову. Отже, бережімо своє здоров'я, дбаємо про себе. Про те, як війна вплинула на людей, які мають ВІЛ-позитивний статус, ми говорили з Оленою Хомяк, завідувачкою відділення Кіровоградського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом.